Ще на минулому році страждала від цього. От, в цьому році ми вже маємо 4 випадки, але в усіх випадках оперативні міри дозволяють не допустити розповсюдження хвороби. На сьогодні з 4 випадків в 3 районах вже знятий карантин, сьогодні по Лубенському району. Але в цілому, я скажу, це аж ніяким образом не вплинуло на ситуацію в галузі свинарства, на зменшення поголів'я. Навпаки, ми маємо приріст поголів'я і приріст виробництва свинини. І я думаю, що та робота, яка проведена і на сьогодні проводиться і Держплодслужбою, ветеринарною службою, департаментом агропромислового розвитку, ну і всіма службами, які причетні до цього, екологічної і навіть поліції, все це дає можливість своєчасно реагувати і не дати можливість поширення хвороби. Одна, звичайно, біда, коли виникає така хвороба, то в радіусі, певному радіусі підлягає утилізації практично все поголів'я і в господарствах населення. І я вам хочу сказати, що ну, тут якраз повинні спрацювати, і вони спрацьовують, і органи і місцевої влади залучаються кошти резервного фонду для того, щоб компенсувати в першу чергу населення, які постраждають від ліквідації худоби в зоні зараження. На сьогодні в 3 районах це питання вирішені. У Лубенському районі зараз працює комісія, визначений перелік цих господарств домашніх людей, готуються документи щодо нього. Чи можна оберегтися від цієї хвороби? Да, від цієї хвороби можна оберегтися, якщо дотримуватися всіх вимог санітарного законодавства ветеринарного і строго дотримуватися всіх норм. То можливо. Але ми ж не ізольовані в цьому світі. Ми розуміємо, що навіть на сільгоспідприємствах можливо не дотримання певних норм, а в господарствах населення, коли люди закуповують поголів'я молодняка на ринках, а інколи не санкціонованих, то в принципі вероятність захворюваності є і залишається на сьогодні. До речі, ще проблеми нам надходять і від диких тварин, від диких свиней. В тих районах, де відбулися спалахи, проведена депопулізація, а зараз ведеться контроль іменно чисельності поголів'я диких свиней, тобто проводиться певний відстріл для того, щоб чисельність не перевищена встановлена на ту. Це в Хоролі, так було там проблеми з тим? І в Хоролі, не тільки в нас в Хоролі.